про те, наскільки швидко ми зможемо відбудувати країну і як правильно зводити безпечні будинки, будемо говорити сьогодні в програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Олександр Андрійчук, декан факультету архітектури, будівництва та дизайну Луцького національного технічного університету. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Добрий день. Взагалі, чому вирішили тільки зараз про це говорити? В мене подруга живе в Франківську, вона дуже, справді, на кожну тривогу, вони завжди ходили в укриття в їхньому будинку, в підвал. Кілька днів десь почули інформацію, що краще залишатися в себе в коридорі, аніж в тому старому будинку п'ятиповерхівці йти в підвал. То з того хочу почати нашу розмову, все-таки, де краще ховатися? Ну, якщо говорити про місця, де безпечно перебувати, от є два типи, такі поширені поняття – укриття і бомбосховище, і багато хто каже в квартирі. Якщо по цьому питанню, то укриття – це фактично місця, де можна, які передбачають перебування людей протягом кількох годин, коли триває там чи атака, чи збройний напад. Це класичні наші паркінги під багатоповерхівками, це підвали. Але ці укриття мають бути правильні, там має бути як мінімум два виходи. Тобто, якщо в підвалі один вихід, і, не дай Бог, це завалиться, це буде просто там, ну, важко буде когось достати. І фактично, там має бути вентиляція в цих укриттях, має бути місце для зручного перебування людей, якісь матраси, ліжка. І, ну, по-правильному треба йти в укриття при умові, що людина спіє туди потрапити. Тобто, якщо доступ до укриття в межах 3-4 хвилин, треба спускатись в укриття. Якщо людина розуміє, що після оголошення сигналу про повітряну тривогу в неї не вистачить цього часу, щоб туди добратися, чи висотна будівля, ліфти не їздять, чи в сусідньому будинку, то краще тоді залишатися в квартирі, при умові, що це не верхні поверха, які найбільш уразливіші, і в квартирі перебувати в місцях безпечних, тобто не біля вікон, не в кімнатах, де великі вітражі, як мінімум, от поширене поняття за двома стінами, це якщо йде мова про цегляні звичайні наші будівлі, де зовнішня несуча стіна 510 мм, внутрішня стіна несуча 380 мм, тобто в коридорі, не напроти вікон, або в ванні, якщо при умові також навколо ванни є по дві кімнати. Тут ще поняття бомбосховище, якщо я розширю. Бомбосховище – це місця для довготривалого перебування людей, тобто по кілька діб, навіть до тижня. Це спеціалізовані укриття, які знаходяться під підвальним поверхом або глибоко, ну, відносно глибоко під землею, тобто вони значно захищеніші від наслідків. Там є система вентиляції, там є електродизель-генератори. Вентиляція може бути як електрична, так і примусова. Коли не буде електроенергії, там є евакуаційні виходи, там є доступ води, резервуари з водою можуть бути, може бути подача води. Тобто укриття і бомбосховище – це насправді зовсім різні речі. Якщо все-таки говорити про будинок, то кажуть, що треба залізати у ванну, якщо ми у ванні. Чи дійсно це так? Чи не обов'язково і залежить від того? Взагалі це дуже відносно, бо ванна кімната – це, якщо локально ми говоримо, це, можливо, найбільш безпечно, бо по наших плануваннях будівель часто ванна кімната проєктувалася в глибині коридору і виходило, що з однієї сторони, з другої сторони підвідні сучих стіни. І фактично, якщо перша стіна зовнішня буде уражена, з середини підуть від неї осколки, бетон чи цегла, друга стіна витримає. То якщо буде сильний удар, коли ванна обкладена плиткою, це також дуже велика небезпека. Тому локально ванна в квартирі може бути самим безпечним місцем, але, ну, можуть, є, повинні бути, ну, от ми, якщо перейдемо далі до досвіду за кордоном, там спеціалізовані кімнати для захисту, які не обкладені плиткою, які фактично більш захищеніші. Ну, в наших квартирах ванна – це одне з безпечних місць. В коридорі дуже часто є дзеркала, і бувають, що вони великі. Їх в разі чого потрібно знімати. Скла не має бути. От ви кажете, що плитку краще туди не йти, де плитка. Так само і з дзеркалом, правильно? Ну, взагалі, так, під час таких небезпек, таких ситуацій, дзеркала, вітражі, двері міжкімнатні зі склом, бо скло – це є дуже великі. Травматичний, має великий травматичний ефект, навіть коли невелика вибухова хвиля буде, якщо навіть зовні в радіусі кілометр-два від будівлі щось дуже потужне зірветься. Всі, якщо скляні фіртки, от ми бачимо по досвіду на сході України, якщо вікно приоткрите, воно повністю відкривається. Якщо зовнішні вітражі глухо закриті, їх просто вибиває всередину кімнати і дрібнить невелику кількість осколків, і воно все призводить до травматизму.
Якщо говорити про сходові клітки в будинках, теж кажуть, що вони найбезпечніше місце, і сходова клітка, навіть є такі фотографії, та навіть відео з фільмів, коли все завалилося, сходова клітка стоїть. Її якось спеціально зводять так, щоб вона була найміцнішою. Чи це міф? Ну, фактично, по проєктуванню будівель, сходова клітка, зона сходової клітки – це є безпечне місце, ну, в плані розрахунку конструкцій. Виходить так, що також там із однієї сторони клітки, з іншої сторони вона найбільш захищеніша від зовні. Тобто там кілька стін буде, як в одну сторону, так і в іншу. І фактично вона дає можливість перебувати там великій кількості людей. Ну, прямові ще там немає великих вікон, бо дуже часто у нас також є на сходових клітках вікна. Це в межах квартири біля ліфтової шахти на сходовій клітці, тобто на сходовій площадці можна перебувати. Фактично вона є такою деформаційною зоною, яка розділяє будівлю на дві частини, якщо це однопід'їзна будівля, і також там можна перебувати. По досвіду навіть за кордону, чи по тих будівлях, що зруйновані на сходи України, ми бачимо, що це безпечніше місце, ніж зовнішня кімната. Якщо говорити, наприклад, про будинки загалом, які будувалися в Радянському Союзі, і п'ятиповерхівки, і дев'ятиповерхівки, наскільки вони безпечні загалом є в порівнянні там зі світовими такими ж самими будинками? Чи в них настільки добре там зведені стіни, настільки такої товщини, як і на Заході? Ну, взагалі, якщо говорити про надійність будівлі, чи про її певні параметри, це конструктивна схема будівлі, тобто проєкт будівлі і якість його виконання. При Радянському Союзі зводили масово два типи будівель – це панельні будинки, панельні будівлі і цегляні будівлі. Панельні будівлі проєктувалися терміном експлуатації порядку 50 років. Вважалось в той час, що це тимчасові будівлі, які з часом будуть, коли країна дійде до якогось рівня добробуту, бо вони дуже швидко будувались, вони будуть демонтовані, замінені на цегляні будівлі. Цегляні будівлі мають порядка 100 років термін експлуатації. Фактично, навіть було планування кварталів таке. Якщо ми йдемо по проспекту Соборності, великий широкий проспект, справа, зліва цегляні масивні будівлі. В глибині кварталу, навіть в тому самому 40-й квартал, там йдуть масово панельні будівлі. Тобто ці квартали з панельними будівлями по периметру зовні захищені цегляними будівлями, які мають несучі стіни товщиною там 510 чи 380 міліметрів, які значно придатливіші для сприйняття там вибухових хвиль, динамічних навантажень. Тобто цегляні будівлі однозначно вони є безпечніші, однозначно вони є надійніші. Щодо самої будівлі, найбільш уразливі місця будівлі, якщо це, ну, ми не говоримо про те, що будівлю хтось хоче спеціально знищити, бо в більшості це випадкові потрапляння снарядів, ракет, ну, крім якихось там спеціалізованих атак, бо на сьогодні дуже потужна зброя. Ми бачимо та зброя, що використовується на сході країни. Це не ті бомби, під які свого часу проєктувалися і наші бомбосховища. На сьогодні там навіть в інтернеті є інформація, що протибункерні бомби можуть пробити з висоти, коли скинути 50 метрів ґрунту, і там ще 10-15 метрів товщини монолітного бетону. Тобто під таку зброю жодна будівля такої зброї не витримає. Але якщо говорити про випадкове потрапляння, потрапляння осколків, потрапляння уламків вибухової хвилі, то в будівлі найбільш небезпечні місця, якщо це повітряна атака, це верхній поверх чи два, бо далі енергія, вага перекриття, та все гасить. І відповідно, коли навіть та ракета потрапляє вверх і проходить донизу до підвалу, то щоб добратися до підвалу, треба пройти там чи 5 поверхів перекриттів, чи 9. Відповідно, підвал однозначно там буде безпечне місце. Якщо йде мова про вуличні бої, то найбільш небезпечне місце – це перших 3 поверха. Від першого по третій, коли йде так само взриви, розльот осколків, і там перебування небезпечне. Тому люди, які живуть чи перший, третій поверх, при вуличних боях однозначно треба спускатися в підвальні приміщення, чи на верхніх поверхах, чи кутові квартири, виходити на площадку або спускатися вниз. Це будівлі радянського типу. Якщо говорити про підвали в радянських, оцих радянського типу будинках, там все-таки два виходи чи один вихід? Є, якщо багатопід'їзні будівлі, там підвали були всі наскрізні, там могло бути зовні вихід з одної будівлі, на одну турець будівлі, на інший турець будівлі міг бути вихід, і міг бути вихід біля кожного під'їзду. Але часом це могло закриватись, переварюватись. Підвали всі мали евакуаційні виходи, як мінімум два виходи під всією довжиною будівлі. При умові, що часом люди це не заробили своїми підвальчиками. І ці підвали мають бути, якщо говорити, що це укриття, там має бути хороша вентиляція, щоб не було грибка, не було сирості. Бо якщо в такому підвалі просидіти ніч чи дві, якщо є сирість, можна і захворіти, і тим самим різними хворобами, і простудитись. Там мають бути також певні лавки для перебування.
підготовлені мають бути підвали. Просто дуже багато людей боїться, що якщо будівля завалиться, то відповідно все впаде на підвал і там ще можна буде більше травмуватися. Це має бути якийсь дуже сильний обстріл, чи має дійсно вже впасти безпосередньо на будівлю бомба, щоб подібне трапилося? Фактично ми бачимо по тих будівлях, що зруйновані самі Бородянці, якщо б людина перебувала в тій будівлі, яка повністю обвалилася, вона однозначно би там загинула. Якщо будівля людина перебуває в підвалі, тут питання, чи вона виживе, тільки в тому, що зможуть швидко МЧС чи інші евакуаційні служби розібрати, забрати ці уламки і добратися до людини її визволити. Бо вона фактично, якщо перебуває в підвалі, це є як така свого роду капсула, яка буде тримати зверху там кілька діб ті осколки, поки буде повітря, поки буде доступ, при умові, що це була не надзвичайно потужна зброя, що навіть і міжпідвальне перекриття вона зруйнувала. Тобто, все-таки, якщо є підвал, то краще спуститися туди, аніж чекати чогось в коридорі чи в ванні і думати, що це безпечне місце. Ще хочу запитати, наприклад, про ті будинки, які біля аеродрому у Луцьку. Це звичайні звичайні будинки. Йдеться про те, що там дуже багато є, наприклад, льохи були збудовані, ще щось таке. Чи варто там ховатися? Чи знову ж таки залежить від того, наскільки міцно вони збудовані? Фактично ми не говоримо, що щось прилетить спеціально в той льох чи в той погріб. Якщо прилетить десь випадкова вибухова хвиля, і все, що буде вище рівня землі, ця вибухова хвиля зачепить. Тобто вікна, вітражі, простінки – все може посипатись, якщо хтось буде в тій кімнаті, наприклад, відповідно він буде травмований, або, не дай Бог, там і покрівля може, якщо це одноповерховий будинок, завалитись. То якщо людина перебуває нижче рівня ґрунту, тобто в льосі, в погрібі, то вона буде там захищеніша. Тобто все одно краще йти, навіть якщо... Так. Гаразд. І ще таке питання, наприклад, про бомбосховище. Знаємо, що їх в Луцьку, якщо так тепер взяти і розуміти, що укриття бомбосховища зовсім інше, їх не так вже й багато. Наскільки я розумію, то скільки їх в принципі є, чи наскільки людей їх вистачає? Фактично, раніше по нормах в Радянському Союзі, десь ще до 70-х років, здається, всі навчальні заклади мали бути, які проєктувалися, будували забезпечені бомбосховищами, всі лікувальні заклади мали бути забезпечені бомбосховищами, спеціалізованими бомбосховищами, всі промислові великі об'єкти, заводи, виробництва і військові об'єкти. Далі навчальні заклади, які будувалися вже після 70-х років, там просто були укриття, класичні підвали. Бо вже був там період розрядки, вже, напевно, через те вважали, що менша ймовірність загрози, бо це дуже капіталоємкі споруди, бомбосховища, на відміну від укриттів, які передбачають наявність автономних систем електропостачання, вентиляції примусової, водопостачання безпечної. І фактично це все підтримувати в робочому стані, провентильовувати постійно, щоб воно не замокало. Бо це все ми говоримо про те, що значно нижче рівня ґрунту, там високі підземні води. Постійно там сирість, грибок і... Від них трішки перейшли на укриття. Ми знаємо, що у нас під лікарнями, під різними закладами є ці бомбосховища. Можливо, навіть почали їх менше будувати, бо зрозуміли, що яка сьогодні високотехнічна потужна зброя, що фактично вони, якщо йде мова про потрапляння спеціалізованої зброї прямо в бомбосховища, в тих координатах, ми бачили по Маріуполю, де було сховище під драмтеатром, що воно там завалилось, будівля завалилась, але сховище, якщо розібрали, то людей евакуювали. Тобто треба будувати, знаєте, вже такі бункери десь 50 метрів під землею, щоб точно, так? Зараз, бачите, можна навіть так сказати, що по Ізраїлю в них тенденція, вони стараються не збирати людей в одному місці. Навіть надзвичайно потужно. Вони прийняли рішення не робити акцент на бомбосховище. Вони прийняли рішення локально, щоб люди обезпечувалися там, де вони перебувають, там. Поясніть, як в них це відбувається, в принципі. Ми спілкувалися з лучанином, який живе там. Він каже, що в нього зовсім по-іншому спроєктований будинок, де обов'язково є якесь таке місце, де дуже товсті стіни, і там в разі чого то всі ховаються. Чи так усі будинки нові тепер зводять там? Бачите, кожна країна переживає якийсь певний такий етап негативний, і вона бере звідти якусь, вносить певні зміни там і в проєктні норми, і в норми будівництва. Фактично по Ізраїлю в них прийнято рішення не робити акцент на масові бомбосховища, а локально убезпечувати людей. Тобто всі громадські будівлі на кожному поверсі мають велику кімнату. Тобто чи це магазини, чи це дитячі садочки, чи це школи, чи лікарні.
кімнату, яка має міцні стіни, тобто бетон там 4-5 разів міцніший, високоміцний бетон, ніж звичайна будівля, потовщені перекриття, металеві захисні двері, проармовані вікна. І під час тривоги, а там після тривоги до моменту потрапляння снаряду через близьку відстань, там буквально 2-3 хвилини. Тобто, фактично, як нас говорити, там міста близькі до кордону з Білорусією, також в них буквально є 2-3 хвилини. Вони там перебувають. Якщо говорити про багатоповерхові будинки, якщо це великі квартири, там в кожній квартирі є спеціальна кімната, яка використовується, може використовуватися як гардеробна, може використовуватися як невелика спальня, яка також має потовщені стіни, потовщені перекриття, металеві двері. По вертикалі повністю вся будівля від першого до останнього поверху зведена з цих кімнат, фактично як капсули. А якщо це невеликі квартири в будівлі, це на поверху, на сходовій клітці зроблена кімната для кількох сімей. Якщо сигнал тривоги, вони всі заходять в ту кімнату, закривають за собою металеві двері. І це є саме безпечне місце, бо фактично часу в них немає спуститися навіть в те укриття. Це так вони собі використали за... після цих військових ситуацій. Навіть було в Америці. Ми знаємо, що в 2001 році в Америці в хмарочоси потрапили два літаки. Ми бачили по фотографіях, що літаки після удару хмарочос, він не зруйнувався. Зразу він стояв. Наслідки не були сильно трагічні, але через певний час відбулись обрушення з цих хмарочосів. А відбулись вони обрушення через те, що хмарочоси, ці висотні будівлі, були запроєктовані для проєктування колон використані металеві конструкції, металеві колони висотні. І під час удару літака відбулося розлив палива авіаційного, відбулася пожежа дуже з високою температурою, і метал при нагріванні почав втрачати свої властивості. Якщо він був в нормальному стані, він міг витримувати те навантаження, що діяло. Коли він почав розігріватися, він вже не сприймав те навантаження, відбулося обрушення будівлі. З того часу в Америці висотні будівлі заборонено проєктувати з використанням металевих колон, тільки монолітні бетонні. І от на сьогодні в Арабських Еміратах найвища будівля Бурдж-Дубаї збудована з класичного моноліту, коли бетонні великі колони, бетонні перекриття. Тобто після таких трагічних ситуацій, чи окрема країна, чи людство загалом враховує в розвитку і в свої. І от в Україні теж вже заявили про те, що будуть будувати будинки по новому типу, де будуть оці кімнати, напевно, такі от такого типу, як в Ізраїлі, ще щось таке. Наскільки це затратніше, аніж звичайно, просто збудувати будинок? І скільки часу потрібно, аби його звести? В нас, якщо, дай Бог, щоб ми всі ждемо, щоб наступив мир, ми розуміємо, що ми сусіда не вибирали, який у нас є по кордону, ми сусідом, він нікуди не дінеться, він там буде постійно, і це от весь далі період існування нашої держави, питання виживання нашої держави, буде залежати також від агресивних намірів того сусіда. Тобто в нашій державі не буде іншого виходу, як зводити житло з підвищеними вимогами до там ударної стійкості, до там враження різними бойовими засобами. Прийдеться однозначно проєктувати житло, де люди зможуть безпечно перебувати. Якщо навіть говорити про підвали, робити паркінги, наприклад, які можуть використовуватись укриття, а в цивільний час це класичні паркінги для стоянки машин. Вони мають бути певні зміни, ніж теперішні паркінги, бо вони не розраховані теперішні на ці речі. Одразу перепитаю, стилобат підходить як от паркінг під стилобатом, чи все-таки має бути підземний? Однозначно підземний. Це має бути, бо коли поряд вибух, вибухова хвиля йде вздовж землі, все, що є, може зруйнувати. А якщо все, що буде під землею, якщо перекриття витримують, воно просто засипле, але звідти має бути кілька виходів, має бути доступ повітря, вентиляція, місця для перебування людей, для довготривалого перебування води, подача води має бути там постійно, санітарні кімнати, та саме туалети. Щодо вартості, це однозначно здорожчить будівлю, бо ми розуміємо, чому забудовники не будують паркінги, хоч дуже хотіли би, бо це ж і така дуже рекламна промоція, що є будівля, є паркінг, є вільна територія. Паркінги всі нижче рівня ґрунту, там ґрунтові води, там замикання бетону, конструкції, там треба робити спеціалізовані засоби гідроізоляції, а це все здорожчі матеріали. Щодо вартості, це таке відносне поняття, бо які матеріали, ми бачимо, що буквально за останніх місяць-два деякі матеріали в два рази подорожчали, і в тому числі будівельні, то важко сказати про вартості, про термін. Якщо по нормах зведення одноподъїзного 9-поверхового будинку може тривати там 9-12 місяців по класичній схемі,
то коли йде мова про відбудову існуючих будівель, залежно від того, що там зруйновано. Якщо там будівлі вже там 40 чи 50 років зруйновані, серйозні руйнування, і ми розуміємо, що навіть ми коли це відбудуємо частково, там і ті комунікації старі позалишаються, позалишається проводка, позалишається тепло, газу, там водопостачання централізоване, то в деяких випадках буде доцільніше демонтувати, розібрати і запроектувати, і з нуля там за рік часу ту будівлю, ну вже можливо не 9 поверхів, а вже значно вище і можливо в іншому місці відбудувати. Всі зараз активно говорять, в принципі, про відбудову країни, і коли говорять про ті міста, наприклад, Чернігів чи Суми, які постраждали, то дають їм орієнтовно 5 років на повну відбудову, це з умовою того, що будуть фінанси це зробити, і люди, які достатні кількість працівників. Чи вистачить того часу, чи навіть можна швидше, при всіх таких добрих умовах? Ну, якби це все зупинилося сьогодні чи завтра, в першу чергу, щоб воно зупинилося, щоб то все розібрати, що там завалено, його демонтувати. Ми знаємо, що після Другої світової війни стільки часу наші міста там до 10 років відбудовувались. Тут буде кілька питань. Питання, ми знаємо, що в сезон, де коли буває на цегельному заводі цеглу не можна було купити, бо потужності такі, що певний ліміт випуску продукції. Тут будуть питання, будівельні матеріали, наявність. Наші будівельні заводи, це не та індустрія, що була там на початку 90-х чи в кінці 80-х років. Також кількість робітників наявні. Після безвізу дуже багато людей за кордоном. Але якщо ми в державі буде така потреба, буде патріотизм певний, люди будуть вертатися за кордону в нас працювати, заводи будуть переведені там на трьохзмінний режим роботи по випуску будівельних матеріалів. Я думаю, що головне, щоб був мир, а решту все будівельники зроблять. В Луцьку вже зараз, навіть не чекаючи миру і перемоги, почнуть зводити більше будинків, бо розуміємо, що на заході країни буде більший попит. Однозначно. Західний регіон держави, ми бачимо, як безпечний регіон держави через близькість Європи. На ваш погляд, на західних теренах країни теж потрібно зводити будинки от з такими кімнатами, з тим всім, вже зовсім з іншими умовами? Чи все-таки ні? Бо це здорожчі проекти і, відповідно, будуть дорожчі квадратні метри. Ну, фактично, ми розуміємо, що на півночі в нас Білорусь. Від нас до кордону Білорусі буквально 200 кілометрів. Термін підльоту літака 5-7 до 10 хвилин. І якщо от між Білорусь, Росія, це один військовий союз, як ми бачимо зараз, бо з території Білорусі по нас ідуть обстріли. І якщо з території Білорусі обстріли навіть по Івано-Франківщині, це всю державу треба оновлювати будівельні норми, вони будуть для всієї держави чи ні, для всієї країни. Ну і відповідно, значить, буде дорожче і житло, правильно? Так, ну можливо, держава включиться, певні моменти компенсації, якісь пільгові моменти, зменшення оподаткування для забудовників, для виробничників будь-матеріалів, якісь дотаційні процеси. Можуть бути, ну це вже керівництво має. Але якщо говорити в принципі про будівельні матеріали, то заводів на території України вистачає? Бо ви кажете, що не так, як там в 80-х-90-х роках. Ну, коли ми говоримо про відбудову, коли зараз будується одна кількість житла, прийдеться будувати там в 5 чи в 7 чи в 10 разів більше, бо бачимо, є міста, що на 50% зруйновані, і ще ж ми не знаємо, коли це закінчиться. Хто ж не знає, там, чи це буде тиждень, два місяці чи рік. Коли буде мир, от тоді. Я думаю, це буде вже доцільно. Але вже зараз поверхи. Можна думати над стартапом десь з виготовлення бетону, цегли чи ще чогось такого, бо точно буде потрібно. Однозначно, я думаю, ті люди, які навіть на сході України, якщо їх питання буде стояти купівлі квартири, це Західна Україна буде, можливо, в пріоритеті, ніж там. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Олександр Андрійчук, декан факультету архітектури, будівництва та дизайну Луцького національного технічного університету. Залишайтесь 12-м каналом, все буде Україна.